Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 27 жовтня орієнтовно становлять особового складу близько 69 тисяч 220 осіб ліквідовано, танків 2631, бойових броньованих машин 5364, артилерійських систем 1690 РСЗВ, 379, засоби ППО 192, літаків 271. Гелікоптерів 249, автомобільної техніки та автоцистерн 4078, кораблів та катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1398, крилатих ракет 351, спеціальної техніки 150, дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!